Приїхали до Вані, ми далі в Львівській області. Це які дідусиці? Бо я вже знаю, що це дідусиці. Малі дідусиці. Ваня газдує і має трактор вже. Той раз я був у Ваня, не було трактора. Ви ж ти йдеш вперед, молодець, га? Ні, це тобі десь півлітра. Ну я туди ми були, не було. Ні, не було. Косарку вже придбав? Так. Метр 35, так? Так. Польськ. Сила. Це велика. Задні подальше десь хвост. Я возьму собі до метр 25 до свого. То що, коник чи кобилка? Кобилка є. Скільки є? Так. Та я їду, бо вже дорога. 10-го буде 2 місяці. Любиш коні? Молодець. Фіри масні тут. Ще одна є, Вань. Ще одна фіра. То на сіно зробив такий цей? Три маю. Три таких маю? Мав три. А, три фіри маю. Я тут продав. Це що, кінь, та? Так? Це що, цього коня не було? Був. Був? Був. А, ні, я маю на увазі туди, як ми були тут на полі. Ні, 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 це він його купив. Цей кінь. Скільки коня вину, розкажи ліпше? 7 років. А ця кобила? Скільки? Кобила 6 років зараз. 6 років кобила? Так, буде, бо вона старша на пару місяців від моєї. Моя буде 8 вересня. Це по яких конях ця кобила? То по Новоолександрійцях. То він я її колись купив, Вася, ще лошитку. Ти щось розказував, бо я так... Потім ти тільки в мене, у рік купив, правда? Десь півтора року. Лошечка від кого жеребця? Від Важні? Ні, то тутка був жеребець. А, тут. Такий, та, від а що ти не пускав до Петрова? Пускав, але щось не приймив. Ваня, не гоже так. Та ні, ми пускали купу раз, ніяк не могла схватити, а з тим ж, а з 2 роки ми пускали, буває, ніяк не могли. Не. А це попавка? А потім паслася весь час із таким простюшком, та, нормальним. Ну, нормальний жеребчик, не бідовий. Але що знаєш? Тепер давав їй чи ні? Ще не давав. Бодя. Анюта? Я тут. Що, в'їхаєте? Їдемо туди на це? Де стати? Де? Файна лошадь. Скільки лошадці є вже, Петя? Казав перший. Добрий місяць. То файна кобила. Кобила широка, що ти, 200 кг грудничек. Мало витяг трактор. Ми тоді в Болехові, вона могла брати і 2 патики, Вася, але вона за 2 неділі вродила. Чи вона мала та, що робити? Ні, не за 2 неділі. Файна кобила. Пізніше, але Ванька сі бояв би, не дай Бог, бо то первість катить. Кажу, Ваня, файна кобила це. Ну. Є. Добре йдуть з конем? Так. Так? Можеш коло вас походи? Ось. Ми сьогодні лише на фірі катаємося. Займайся. Ти так її не приселюєш, не? Береш собі. Чи вже приселюєш? Пробуємо приселювати, бо думаю, у нас ще нічого там кайф допитав. Ану, вставай, я йду, відійду, то ліпше файно згори буде ветко. Як я це. О, ще сісти в спі, треба покататися. О, як махіна стала, Вань. За 2 місяці нічого не робила. Більше не було. Ладонька як? Він годує. Дає їсти, то рано. То ветко ж? Ветко ж годує. Їдеш? Йо, то ще за якісь коні прийдуть, та? Кобила як танок стала. О, їде, ще одні коні їдуть. Що встаєш, Вася? О, дивіться, ще якісь коні їдуть звідти. Зараз буде 4-ка, сьогодні 3-ка була. А? Кауч, Львівська область без коней, так? Тут їдуть ще одні коні. Йдемо туди десь на той? Конечно.
Це певно ця кобила? Та чорна кобила від Васової чорної. Від моєї чорної. І від Батіста, батіста. Батіст. Докторову. Це від того жеребця, що ми в Міші знімали, Батіст. Так. І від тої кобили, що була в Васі. Так. Всі пам'ятають, чорна була. То як близниці. Скільки є? Всі Петра питають. Ти що мене питаєш? Ти газда. Я не газда. Ти газда. Та Кіко, 3 роки. Ну. 3 роки. Видиш, я пам'ятаю. Продав вчитів, а пам'ятаю скільки років. Файна. А то кінь, де? Там кобила з конем тут? Так. Файна кобила широка. Три роки. Фе широчезна кобила. 3 роки кобилі. Це продається кобила? А? А, це що Петр? Продається чи ні, кажіть? Так. Скільки хочеш? Продаєте чи ні, кажіть? Що ж ні? Ну так кажіть, продаєте ні. Та як продаст, то прийдеш до мене. А я то і так, через його руки. Так? Файна кобила. Кобила широка, кобила склад має. Красива. Іванькова та файна стала. Йдемо туди, зараз буде чат, бо троє вже є це, а зараз сфоткаємо чат. Вони ходять з цим конем, ні? Коневе скільки років? Він старший, але моцний кінь. Він старший трохи. Файна кобила. Йо, ходи. Файні давала це, ще така та чорна, ні? Та Васькова чорна дає. Васькова дає. І висока, і широка, ні? Так на тому бережку їх 4 покласти. Кіко в рік у мене її забрав, правда? Ну. З кого боку підведеш їх? Бо вони четверо стали десь тут на горбі. Це не буде бити? Бррр. Чи тебе було з того боку? Чи не стоїть, не стоїть. Може бити ця кобила? Це ще 4 не було, а в кадрі. Тримай, тримай. Красота. Може з того боку від коня треба було чи ні? Добре їм там стояти. Ваня, ні, на горбі добре теж. Добре там. Зло від коня, бо так. Файні коні у вас тут. Мені подобається. Чи не всі треба було? Та що тягучі мають бути. А це що, не тягучі? Тягучик? Які це? Таке вода, таке тягуче. П'єтеро купи, а? Файні. Яка кобила широча? Треба цих коней до пари двох. І ці дві кобилі. Ваня, віддай коня, забери кобилу чорну. Я жахтую. Він той старший. Від цієї кобили? А я від кобили, так. Кінь. То ваша кобила? Продаєте та? Ні. Будемо продавати, я дам знак. Коня продаєте? Коня? Файні коники. Фест. Кобила таки така стала широка, Ваня, оце фест. А вона й була, але вродила лоша, ти видиш, вже така перша розломилася і так крашка. Віроблюється. Ваша зеленка. То що, і кобила возе вихомиться? Так, спокійно капець. Сідаєш? А що, чи на коня? Спокійненько, як дитя.
Сілей до або чи це ти поїдемося ти? Буду десь ззаду і спереду коня. Або приселюй, або сідай там ззаду, ти приїдемо десь тут коло, а? Дай на коні. Буде як у Румунії, коні скрізь. Давай так по колі. Нагайте і так. Є. Є. Є гай. Куди є? Де ж тут розвернемося, що? Куди ти хочеш? Та він так. Є. Скап-скап і глянуй. Є. Є. Є, є, є. Є. Давай надувати так з боку. Йо, йо. Та вони і так не будуть разом чати робити. Вони не хочуть разом. Ти що, їж долину? Я до цього нагайте. Файно, тут є та паста. Я хотів купувати. Чорний галка. Треба встати. Звідси буде ветка. Сідай на філ, ні. Ну? Видиш, таке підогнена полка. Прррр. Вона... Бойчик не дає коням, коням спокійні. Подобу має таку на... Ну, файно. Мені жеребець той дуже брався. Я тоді привозив Батіста якраз. Він мав 2 роки. 2 чи 3. 3, здається. Вони тут всі разом пасуть десь, ні? Ні. Вони не пасуть, бо... Вийдуть на палку, це пропинає. На ланс пропинати чи? Там позасівали поля, так? А як вони звідки? А вони що, собі були спутані чи взагалі спущені? Та як хотіли, так пасли. Де хотіли, так там подивили. А тепер посіви дивись, такі, то з кукурузом. Нічого, що далі, що кукурудзі. Кукурузу було себе оплатити. Ніколи в житті. То чоловіче, то люди пильнують, то охорона їздить. Так, не кожен день. Кожен день їздить, що ще нема кукурудзи. Бач. Минулися час. Загальна база, загальна база. Не наїжджує. Має склад морський, правда? Кобила? Угу. Файно кобила. Ти файно. Файно. Це дуже файно кобила. Ей, тихоньки. Коні роблі, ні? Ну. Ти теж коні роблі, ні? Ну, а як? Що, тут нічого не продається? Ти нічого не продаєш, ні? Хіба вообще вас? Лошечку будеш ось не продавати, ні? Ай, вірус, відростати. Та лошечку маєш, той хоче купити. Та, все чекай. Маєш клієнта? Та є чоловік, що, але... Та чоловік залізного коня має, собі сіл. Фу! Пух цей, стополь. Звербина. Буздух. Я хотів казати стополь, як? Тополіний пух. Тополіний пух. Весна Юля. Жара Юля. А Васильова де кобила? А я знаю, підавила, що ти хотів повезти лошини. Лошини йде. Це пепенат. То що, та чорна ще є, так? Так, так. Він не йде від коні. Вертається по пару раз. То ми 2 години ганяємо. А вона залишить у штрафне, пане, ні? Та вона вже, як ми туди їхали. Получився такий з'їзд маленький.
Я думав, ти купив трактор, Ваня, не схочеш коней? Ще не буду, чи буде і коні, і трактор? Кажи час. Беконям сіно робити, скажи. А коні для роботи і для душі, так? Володя за мапою грабав, сам знаєте. Що? Та як грабаку нічого, що? Ні, я грабав, що так спека тут. Тяжко, як сьогодні на вас їздити тут. І коні замахуються ходити. Не сіду, просто ходити замахуються. Я розумію. Не? Я так того року ту перемогу грабав, тут таку жару. Вона теж підуєла була трохи, але нічого. Я все одно буду грабати кобилу десь трохи. А що? Я вже так того пробував. Люк! Та ясно, що люк, що ти? Чим хочеш грабити? А я буду все одно кобилу пробувати. Як перечіпати, як то молодо. Хвостами уплю. А я одну кінку собі грабав. То на скільки у тебе грабак? То на 5, кайфує. Ну, то я собі одним постійно. Але що ти перечепив? Не знати з молодого вже зараз, як перечепити. Це то собі стару кобилу взяв старшу, чик-чик перечепив. А зараз молоду треба буде сіпатися, ну. Хіба й не боялася грибаки, перший раз треба. Я зразу грибаку відтрутю на це, на поле. Покладу її на це. Хочеш туди що, чи не кладеш? Думаю, що ти хочеш на фігу. Файно, що, їдемо що? Їдемо, може ще успіємо до Васі, може. Ще до Васі? Там мали у Тисі воду. Ага, в Тисі, до Васі. Там, може, якщо встигнемо, не знаю, де Вас. Бо він хотів, він чув, що ми це є, хотів би ми повернулися. Коли снега там був? Їдемо, ходи, їдеш? Ходи, їдемо додому. На осінь буде тут нічого не продається, на осінь буде лисичка продається. Нічого. Бам! Коні найбудуть собі там. І сідай на кобилу. Коні спокійні, що ти коні роблять? Ти приселив їх? Найдуть ззаду. Ого, зіта! Зіта. Я ще мав силу, він силу продав. Продав? Буде пара, ні? Ну то йди бігай по полям там. Так би ще... Так кукурудзи не було, то... Сюди. Ніби кошеру вон там, а то що кошеру хоч? Кошеру хіба коли у ваді. То файно хоч загнав. Коли у ваді? Так, коли. Бо вода є, вода є. Так, бо той там коні, тут коні, все. Все, ти їдеш? Все, кум, давай, будь здорово. Теж там пара, не? Ну. Давай, підеш. На пару минут деки будем. Маєш деки? А то такі місяці. Ті в Петра була, а я пустив дека, пустив кобіл. А я у Петра не вийду? Ні. А я дека пустив. Але покаж. Жаган твій? Що це, шістка, ні? Ну, не, вже подавай. А що? Багато бере? А, робити. Ну, по-чесному скажи, годен трактор там піти, де коні чи ні? Буксує. Не буксує, я кажу. Так. Навіть з передком. Я дуже раді, що там не піде так, там, де коні. Я хоча 24-ка, ні? Я так само загрузив терк на коні, ліблетки треба 100%. Якщо грузиш терк на коні. Так.
Лебедки треба. Буксуй. Я по твердому так, я согласен. Так. Зараз десь по твердому, по асфальті, по штрі. А так, по дійде вам, яку лист сюди загрібаєш. Села я ви загрібаєш. Ну що, села є 24 цих. Села я загрібаєш. І що, як косить? Це треба вирегульовувати, що з вами? Та там то втягу вірю, вірю, бо так от. То верхню втягу регулюєш і все, так? А так то більше нічого поклав? Так, поклав. А ви в землю там грані. Ага, БФС не це. Так. Воно вхає, ще вдих. Та на мене таки чекає. А де ви тоді зайшли? А то так помагалось. О, я хочу таке саме. Може й не впадь. Ти маєш таке саме, так? Знайдеш. Куди так виводи? Тут багна. Ох тут. А що це таке є? Така дека з тим мангалом. Ага, з мангалицю, так? Да. Ти що, а де дека ти знайшов? Є тут що? Та там кавасіково довго. Там. Це ти спарував, так? Так. Скільки ти є? П'ятеро? Є. А що я продав? Ти продаєш їх що? Ні, я вже. Нічого не продаєш, не? Зробив їм таку загороду тут. Так. Не вилазі тут? Та ні, Вася, як ти вилази, жінка полопала. А хто загонити когось? Так, якось загонити. Там ти сухий. Петя, у тебе такі самі, Петя? Не, не. Ти з білим порвав, так? Так. Файні хрюшки. Файні хрюшки, ні? Ну, це вас кюб вставив. Боїться ти? Ти що, не продаєш то вже? Добре. Ваня молодець, коротше. Газдує, коні є, трактор є, все. Так як має бути.